Господи, до Тебе звертаємось у скорботі та надії з благанням захистити наших воїнів, що перебувають у полоні та неволі, які потерпають у темниці ворога. Зміцни їх дух і тіло, наповни серце вірою, дай їм силу витримати випробування та повернутися додому. Пригорни, Господи, викрадених дітей України, що відірвані від рідного дому та позбавлені любові своїх батьків. Захисти їх від зла, наповни серця світлом та приведи до рідної землі. Ми віримо, що Твоя любов і справедливість сильніші за темряву, що Ти не залишиш у біді тих, хто страждає. Допоможи нам не втрачати надію, а всім полоненим і викраденим відчути Твою присутність. Поверни їх живими та неушкодженими.